Прагнення добитися правди зібрало під стінами Бердичівського міськрайонного суду групу активістів, прибічників потерпілої сторони у нашумілій справі Лазебного. Минуло вже кілька місяців з моменту, коли директорові Гришковецької гімназії, депутатові Бердичівської міської ради, заслуженому вчителеві України Дмитрові Лазебному було повідомлено про підозру у задоволенні статевої пристрасті неприродним способом із застосуванням фізичного насильства та погрозою його застосування. Вирок у тімі досі так і не оголосили. У день, коли мало відбутися чергове судове засідання, близько 20 городян влаштували акцію, котру назвали «Катюзі по заслузі». Ми сьогодні вийшли, ви мене підтримуєте, напевне, да? Заявити про таке ганебне явище, як педофілія. Не можна мовчати, не можна, більше мовчати не можна. І якщо таке явище у нас в Бердичеві, то чому люди повинні мовчати? У кожного є дитина, не дай Боже, це буде з чиєюсь дитиною. Тому ми сьогодні тут. Судячи зі всього, справу намагаються затягнути, роблять висновок протестувальники. І чимала заслуга у цьому, на їхню думку, належить тим, хто захищає обвинуваченого. Хлопця, котрого підсудний начебто обрав об'єктом задоволення своєї похоті, продовжують, позбавили спокійного життя. Без відома та згоди його матері, а значить незаконно, збирається різного роду інформація. Тим часом, зі слів Галини Гриценко, постраждалий дав нові свідчення. Знайти сили прийти до суду, правда, як того вимагав адвокат Лазебного, він не зміг. Зробив це віртуально. Він сказав, розказав ще більше, ніж було в матеріалах справи. Він розказав, що відбувалося. Він розказав, що це відбувалося з вересня місяця. Він розказав, що довго тривало, тобто не тільки в січні, коли був затриманий Лазебний. Він розповів, як саме, що, як відбувалося. Судове засідання закрите, але все називалося своїми іменами, своїми словами. І тому набагато більше інформації було. І що найбільш страшніше, навіть мама цього не знала, вона тільки знала це в судовому засіданні. Тому я вважаю, що затягування судового процесу йде зі сторони відповідача, зі сторони Лазебного, його адвокатом. А що сам обвинувачений? Зі слів тієї ж Галини Гриценко, під час судових засідань той почуває себе напрочуд впевнено і навіть більше. Веде себе зухвало, він не визнає своєї вини, Він, мало того, він все звинувачує дитину в тому, що дитина його, ну так скажемо, напевне, зґвалтувала. Тобто, що він засипав його питаннями про секс, що він його, що він фізично сильніший за нього, що він його повалив на той диван, і все це робила дитина. На владу вони особливо не розраховують, надіються на пресу і на небайдужість батьків, кажуть протестувальники. Самі ж мають громадянську позицію, через те і прийшли сюди з плакатами. Особисто вас що привело сюди під стіни суду сьогодні? Мені шкода дуже дитину, яку зґвалтував вчитель біології. Як, на вашу думку, має реагувати на це молодь, дорослі, бердичівляни? От на це, чому, на вашу думку, так мало людей сьогодні тут? Я вважаю, що всім, м'яко кажучи, байдуже. І ніхто не хоче просто сидіти, витрачати свій час. У мене в самого є донька, і безумовно я хочу бути впевнений в її безпеці. Вона ще поки що ходить тільки в дитячий садок, а потім піде в школу, і вона ж знаходиться не під моїм наглядом чи під наглядом мами. Безумовно, я не знаю, що там з нею відбувається. І коли такі, в кавичках, професіонали працюють, то це, безумовно, біда. Тобто я співчуваю дуже цим батькам, які зазнали такої трагедії. Ну і саме тому я тут. Щоб з такими явищами обов'язково потрібно боротися, висловлювати свою позицію. Це неприродно, це ненормально, і це треба засуджувати і викорінювати такі явища. На питання журналістів, типу, як бути на рахунок презумпції невинуватості, учасники акції відповідають, мовляв, для того, аби висловитися стосовно збочення, котрим, на їхню думку, без сумніву є педофілія, немає особливої потреби чекати на рішення суду. Я не суд і я не представник правоохоронних органів, але я звичайна людина, громадянин, житель міста і користуюся, так би мовити, чутками. То чутки по Бердичеву вже ходили і раніше, і без суду, і без цих свідчень.
Тому я думаю, що немає диму без вогню. Судове засідання вчергове перенесли. Цього разу начебто на 2 жовтня і причина – стан здоров'я Лазебного. Що ж, будемо чекати, заявляють протестувальники. Головне, кажуть, аби люди не боялися говорити правду. Соромно і страшно має бути не їм, а педофілам. Ми не суд, ми не можемо судити, суд прийме своє рішення. Але те, що ця сім'я його виявила, що ця сім'я пішла на такий поступок, я вважаю, що це люди, це достойний поваги поступок. І я щиро вдячна від себе особисто, я думаю, що ці люди також вдячні. Може, чому? От чому? Тому що не будуть страждати інші діти. Хай суд його судить, або в психлікарню його на лікування, або за грати, ну щось треба робити.